нашу славну Україну, гей, гей, розвесели Бог. Мова і війна. Питання, яке є тонкою гранню і сьогодні. Адже саме в умовах війни українська стала тим ідентифікатором, який допомагав визначити, друг перед тобою чи ворог. І така ситуація в нашій історії не вперше, адже майже 8 десятиліть тому підпілля закликало до боротьби з русифікацією. Радянська влада активно насаджувала українцям мову окупанта. Після повернення у 1944 році на території Західної України посилилися процеси русифікації. Російську мову намагалися впровадити в життя, зокрема, у систему освіти. З поверненням радянських органів влади в 1944 році на територію Західної України поступово розпочався процес так званої русифікації, особливо вона активно впроваджувалась серед системи вищої освіти, тобто це в інститутах, університетах, адже більша частина викладацького складу були не місцевими, які приїхали з різних частин Радянського Союзу чи з території Східної, Південної України і більше володіли російською мовою. Водночас, в основному, практично весь чиновницький апарат тодішній теж застосовував і використовував у своїй діловодстві і так далі російську мову. Тому, звичайно ж, частина суспільства, особливо молодь, слід сказати, стала використовувати російські слова, стала доволі часто переходити навіть на російську мову. Звичайно, що стояти осторонь цього українське підпілля не могло, тому досить активно, особливо в 40-х роках, закликала в різноманітних зверненнях, закликах, листівках, які поширювалися до населення, не розмовляти російською мовою, адже називали її ворожою, що ця мова несе в собі лише знищення української мови, української культури, наголошуючи про те, що українська мова є більш важливою і не сміє українець говорити мовою окупанта, тобто який захопив наші землі. Повстанці всіляко намагалися протистояти. Щоб зберегти українську національну ідентичність, не раз випускали листівки із закликом до населення, до молоді, не говорити російською. Такі листівки виходили багатотисячними тиражами і поширювалися серед населення, особливо серед молодого покоління, яке найбільше було вразливим, адже здобувало освіту, йшло працювати, тобто найбільш вразливе поширювалося серед нього використання російської мови. Через брак паперу підпілля завжди його відчувало, тому листівки були невеликими, доволі часто такими смужками, в яких говорилося про те, щоб не говорити московсько-большевицькою мовою, адже це мова окупанта, який нищить український народ, вбиває, грабує, гвалтує, вивозить у Сибір, і тому ми не маємо права говорити цією мовою. Саме найбільше ось такі заклики до молоді, до українського народу, не використовувати російську мову. Поступово міста ставали російськомовними. Варто визнати, навіть у Івано-Франківську масово говорили російською. Нам нещодавно вдалося знайти документ, який говорить про склад населення нашого міста Івано-Франківська, тоді він називався Станіславів, на 1945 рік. І хочу вам сказати про те, що через те, що в місті польське населення було висилено в Польщу, єврейське населення загинуло в час німецької окупації, так? В місті залишилося невеликий відсоток саме українців, місцевих, корінних. Більша частина населення, ця статистика говорить, це були приїжджі з різних республік Радянського Союзу і з території Східної України, це працівники освіти, медицини, культури, звичайно, чиновники, військові, працівники репресивних органів влади. І місто тоді, особливо десь до середини 50-х років, слід сказати, було практично в більшій мірі російськомовним. Цю ситуацію змінила майбутня ситуація, це промисловий розвиток і будівництво промислових підприємств у нашому місті. І коли в місто стали приїжджати нові робітники із сільської місцевості, в яких зберігалася саме українська мова, таким чином вдалося зберегти, що наше місто залишилося україномовним до сьогодні. У середовищі УПА та ОУН були вихідці зі Сходу і Півдня України, які говорили суржиком, але прагнули вивчити українську. Кілька тисяч воїнів у період 1943-44 років і частково 45-го розмовляли російською.
В основному це були грузини, вірмени, таджики чи казахи. Серед повстанців були російськомовні, це представники самі російської національності. Також доволі часто ми знаємо на сьогодні про те, що близько 4 тисяч неукраїнців, це представники різних республік Радянського Союзу, це грузини, азербайджанці, узбеки, туркмени, калмики, казахи, які опинилися в лавах УПА, доволі часто використовували, на жаль, російську, тою, якою вони володіли. Звичайно, що це інколи створювало певні конфузи, конфлікти, тому що населення доволі часто таке повстанців сприймало як працівників радянських органів влади. Звичайно, що ті, хто приєднався до лав, намагалися поступово вчити все ж таки українську, тому що вона вирізняла, тобто давала можливість для себе зрозуміти, хто свій, хто чужий в будь-якому випадку. Водночас невелика частина українців, які опинилися в лавах УПА з території, уродженцями вони були там Східної, Північної України чи Південної, теж доволі часто використовували українську або суржик, що теж, інколи кажу, приводило до певних якихось і комічних історій, і, на жаль, інколи і трагічних історій, коли, не розібравшись, чи це свої, чи це вороги, так інколи виникали сутички між самими повстанцями, ті, які там десь хтось сказав слово російською мовою, поважали, що це ворог, і могли дати відповідний вогонь по них. Ми фіксуємо таких декілька випадків, які дійсно трапилися через отакі непорозуміння. Тому мова є важлива для того, щоб ідентифікувати своїх, чужих чітко, що і сьогодні ми бачимо в сучасній зараз у цій російсько-українській війні, коли саме от українська мова дає для себе, в часі цієї війни, коли інколи немає зв'язку між різними підрозділами, ідентифікувати себе, тобто хто своїх, чи це вороги, чи це свої, там, чи в нічний час боїв. Це перше. Друге, продемонструвало те, що навіть те, що фіксують російські війська, розмови між нашими різноманітними підрозділами по раціях, так, якщо вони говорять українською, доволі часто вона є незрозуміла для росіян, і таким чином сьогодні мова рятує інколи життя наших вояків, які зараз борються за нашу державність. У агресора і у 21 столітті знайшлися виправдання для загарбницької війни. Концепція так званого «руського міра». Його невід'ємними характеристиками є православна конфесія та російська мова і культура, та нібито захист російськомовного населення в незалежній Україні. Від часу, коли українські землі опинилися в Російській імперії, в російській державі, і по сьогодні все ж таки робиться все для того, щоб українська мова зникла. Так? Адже це є перешкода для перетворення українців, які втрачають свою мову, втрачають свою культуру, в один великий, так званий, як говорить руський мір, один великий руський народ. Саме мова є тим щитом, який зупиняє ось цю русифікаторську політику, яку веде Росія, яка прагне, ось використовуючи мову, побудувати свою цю концепцію великого руського миру, третього Риму, як вони інколи називають Москву і російську державність. Тому мова є тим важливим елементом захисту нашої державності, нашої національної ідентичності. Вчити солов'їну треба, кажуть чиновники та політики, однак не варто підігрувати ворогу та травити українців на українців. Ми повинні всі усвідомити, що ця війна, яка зараз відбувається, жахлива, та вона призведе до того, що ми всі максимально перемішаємося, передружимося. Ви це відчуваєте. Ви відчуваєте, перебуваючи в нас. Я максимально стараюся, щоб франківці були доброзичливі, щоб франківці робили все, щоб вам було комфортно. Ви, коли поживете трошки у нашому суспільстві, ви відчуєте, яка різниця, навіть якась ментальна у сприйнятті цього життя. Чому ми реагуємо на російську мову негативно? Бо для нас це мова окупанта. У нас в 40-х-50-х роках, коли це те, що ми зараз там відчуваємо, коли приходять росіяни. Це мій дід відчував. Тому підсвідомо, навіть якщо ми, умовно кажучи, ми відчуваємо, що це мова не наша. Тому для нас це трошки так внутрішньо воно. Тому ми будемо дуже раді, якщо ви будете, ми розуміємо, що ви в побуті будете говорити російською мовою, але коли ви будете старатися десь на вулиці, в магазині, до вчителя звернутися, до цей, нам буде надзвичайно приємно.
Це як в будь-якій країні. От ми приїжджаємо до Польщі, чи до Німця, чи до Англії. Ми десь от постараємося пару слів сказати англійською мовою. Їм приємно, що ми поважаємо. Так само я вас закликаю. Я думаю, що ми обов'язково переможемо, тому що так настільки країна зараз об'єдналася, настільки країна стала дружнішою, настільки ми почали розуміти, що ми в одному човні. Подивіться у Львові, подивіться у Франківську, ходять російською мовою, розмовляють. І треба зрозуміти, що державні всілякі установи. Не треба боятися і казати, ой Боже, це ті питання, які не треба чіпляти, бо вже після війни і потім будемо говорити. Нічого подібного. Зараз треба їх перепрошую, всі українці, до речі, Прикарпаття, я звертаюся до вас, щоб ви розуміли, що треба, ви чуєте на вулиці, просто їм акуратно всім розказуйте, що вони знаходяться тут, розмовляють українською мовою, а толерантно, гарно, інтелігентно. І це треба нам звертати. Плюс, я думаю, що і мерія, і керівництво області відкриють курси для того, щоб вони на 31-му році існування української держави все-таки зрозуміли і вивчили українську мову. Це ті питання, які ми самі їх починаємо нуртувати. А це ця війна, вона має це питання мови. Мовне поставити руба один раз. Ми ідентифікуємо себе як? По мові. Правда? Ми зразу відчуваємо, якщо приїжджає хтось з Москви, в нього і акцент зовсім інакший. Він по-іншому розмовляє, в нього мова зовсім інша. Ми зразу бачимо, що це ворог. Значить, російська мова для нас, для українців, це ворожа мова. З моменту незаконного повномасштабного збройного вторгнення в Україну, яке почалося 24 лютого, українці стали сучасними свідками нацистських дій. Війни на знищення нашого народу та його ідентичності. Сьогоднішні події російсько-української війни дають, можливо, для багатьох російськомовних українців нарешті ставлять такий великий знак запитання. Чи ти українець, чи все ж таки ти представник руського міру. Звичайно, що інколи люди, які зростали в російськомовному середовищі, де оточення було російське, напевно, що не можуть одразу перейти на українську мову. Так? Але як ми сьогодні говоримо про те, що краще хай говорить навіть суржиком, з часом вони все ж таки наступні покоління українців будуть, їхні діти будуть говорити українською, ніж все ж таки мовою окупанта. Адже за принципом саме мови, і однією із причин, яку називають росіяни сьогодні агресії щодо України, є теж, так би мовити, захист російськомовного населення. Хоча ми знаємо чудово про те, що, пробачте, але на вулицях наших міст не б'ють нікого за те, що ти говориш російською мовою. І багато наших навіть краян, які зараз прийняли багатьох вихідців з різних куточків України, які є російськомовними, все ж таки толерантно відносяться, відповідають, підказують і так далі. Але, звичайно, свою мову потрібно знати для того, щоб відчувати свою приналежність до української нації, особливо в теперішній час. Коли хтось каже, що питання мови може бути десь на якомусь іншому плані, то от маємо приклад з новинних сюжетів, що російські окупанти вже на тих землях, які вони зайняли, до чого вони в першу чергу беруться? Вони беруться до питання мови, тобто заборони української мови, заборони української історії. Тому, якщо для них, для окупантів, це питання номер один, то чому питання для українців це має бути відходити на якісь другорядні плани? На превеликий жаль, десь я тут би ширше говорив не тільки питання мови, а питання історії, тому що ці два компоненти вони формують свідомість народу, свідомість етносу. І лише народ, який має усвідомлення історичне, може формувати націю, і лише нація може формувати державу. Ось цей ланцюжок, він є доволі, як на мене, логічний і не потребує якихось дискусійних моментів. Їм ніколи нас не зрозуміти. Паляниця чи полуниця. Російська пропагандистка ледь не зламала язика через українське слово. Враження. Нацист під слово «клубніка» по-українськи звучить «поляниця». Якщо відповів невірно або неправильно произнес, як-то з ошибками, на коліні або пуля. Головним чинником збереження і розвитку мови є застосування її у щоденній комунікації. Я не можу добре спілкуватись на українській мові.
Я її знаю, правопис, я її розумію. Але не можу гарно розмовляти. І ситуація в Україні, і в теперішній час розмовляти українською – це як? Гордість. Як заговорити українською російськомовним українцям? Чому культурологічно українців не об'єднує мова? І як вилікувати цю спільну хворобу? Відповідь наступна. Закладена програма на якомусь глибинному, позасвідомому, колективному, індивідуальному рівні домінування. Розумієте, якщо я доміную, значить, я не я, ти під мене підлаштовуєшся, а не я під тебе. Потреба, ота закладена внутрішня, така дуже багатогранна, багатошарова потреба, чи, власне, модель поведінки. Я тут домінанта, то підлаштовується все під домінанту. Ну, я тут визначаю оцей ландшафт, і визначаю порядки, які повинні бути, будь-які, соціально, морально, етичні, які завгодно. І таким чином не було потреби. І ви знаєте, і мені здається, що якоюсь мірою у цього етносу атрофувалася ота потреба і здатність частково, схильність до вивчення, здатність вивчати інші мови, говорити іншими мовами. Ми бачимо складну проблему народження. І очевидно, що якщо Україна була під певним пресингом, під тиском, то була і культура, і мова, то очевидно, що в цей час якраз настав та фаза, коли мова повинна і відстояти себе так само. І це однозначно, і це говорять і у житті навіть, і які люди раніше індиферентно до цих питань ще мали якусь не надто проукраїнську позицію, теж тепер говорять дуже часто на різних майданчиках. Так що це однозначно потрібно. Постколоніальна мовна ситуація призвела до того, що в нашій спільноті, на відміну від більшості національних держав, порушена рівновага між розумінням мови як символу ідентичності з одного боку та засоби спілкування з іншого. «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина», – влучно сказав німецький філософ і письменник Гете. А от Вольтер ще додав, чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Вони не вивчали впродовж століть, і в них це генетично, спадково не закладено, ота нерозвинений той центр, який відповідає за мовлення в мозку, він якось був в пасиві, і в них тут, напевно, відбулося якесь гальмування на генетично-еволюційному рівні. А з іншого боку, ота картина тотальна, відсутність потреби, та соціальна модель, яка була привезена, я не мусю знати, ти мою мову мусиш знати, додалася до цього і склалась іще інші чинники, і склалась така картина, що взагалі важко вивчати будь-які інші мови. Прибалтиці вони не здатні вивчати, вони не розуміють білоруської мови. Я це неодноразово зустрічав в Білорусі, коли білорус говорить росіянами, чомусь не розуміє білоруської мови. Ну, здавалось би, наскільки вона вже близькою. Ну, так, здогадується, але не розуміє. Ну, не будемо говорити про тих, які прожили довший час на території Молдови, які мова романська, очевидно, теж. Тим більше, якщо не можуть білоруську, то, очевидно, так само. Є мова, є країна, а незалежність – це насамперед мова. Тому війну проти українського слова Москва веде вже декілька сотень років. Однак не виграє цю війну ніколи. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Україну гей-гей розвеселимо. А ми, наші праги, українці визволимо.